Росія пишається величчю своєї культури. Російські пропагандисти століттями оспівують найкращий у світі театр, найбільший внесок до світової літератури, першість у музиці, авангардний живопис та багато іншого. Як наслідок, у величну російську культуру повірили не лише громадяни Російської Федерації. Про справжні джерела творів культури, які прийнято вважати російськими, іноді забувають навіть представники націй, у яких Росія ці твори запозичила, а точніше вкрала. Росіяни отожнюють увесь імперський та радянський культурний спадок із Росією, кому б насправді цей спадок не належав. Привласнення культури поневолених народів характерне не лише для Росії, а й для всіх імперій. Однак для російської культури привласнення чужого стало визначною рисою, адже більшість російських культурних феноменів – це дещо видозмінені надбання творів із різних куточків світу. Багато людей, і не тільки в Росії, сьогодні вважають Росію батьківщиною балету. Але це не так. Балет як мистецтво виник в епоху відродження в Італії. Згодом балет поширився у Франції. Француз Жан-Батіст Ланде став першим балетмейстром у Росії. Завдяки ньому у 1738 році у Петербурзі була заснована російська балетна школа, яка стала другою після французької. Упродовж століть балетмейстрами в Росії були виключно іноземці, а одним із найвідоміших серед них є знов таки француз Маріус Петіпа, творець легендарних балетних спектаклів «Лускунчик», «Спляча красуня» та «Лебедине озеро». До речі, згадані спектаклі створені на музику Петра Чайковського, композитора, чиїм ім'ям неймовірно вихваляються росіяни, підкреслюючи його внесок до розвитку грандіозної російської культури. Однак композитор походив із старовинного українського роду чайок. Композитор часто бував в Україні та створив багато музичних творів на українську тематику. Росіяни ж палко заперечують зв'язок Петра Чайковського з Україною, а Кремль міцно спекулює на творчості Чайковського, зв'язавши її із своїми імперіалістичними наративами. Низка талановитих художників світового масштабу увійшли в історію як російські, хоча навряд чи можуть вважатися росіянами як за національністю, так і за тим, як вони себе ідентифікували. Живописець Ілля Репін народився в Україні, на Харківщині, а його дід був неслуживим козаком. Українські мотиви дуже помітні в його творчості. Згадаймо картини «Запорожці пишуть листа турецькому султану», «Гайдамаки» та багато інших. Геніальний марініст Іван Айвазовський – вірменин, який народився в Криму. Він черпав натхнення не тільки з морських пейзажів. Серед видатних українських робіт Айвазовського – «Весілля в Україні», «Український пейзаж з чумаками при місяці», «Очерет на Дніпрі» та інші. Художник Архип Куінджі за національністю грек, що народився в передмісті українського Маріуполя і вважав головною картиною своєї творчості «Місячну ніч на Дніпрі». Казимир Малевич народився в Києві в україно-польській католицькій родині, навчався в Київській мистецькій школі. Хоча згодом Малевич переїхав до Москви, але він неодноразово підкреслював, що його художнє бачення світу сформувало українське село, та й сам він називав себе українцем. Зінаїда Серебрякова народилася в Україні, писала українських селян та українську природу. У 1918 році її чоловіка заарештували. Невдовзі він помер. Сама з чотирма дітьми вона шукала роботу, але не готова була зображати комісарів. Порятунком виявилася еміграція в Росію, де її назвали російською художницею. Під час війни в Україні росіяни вкрали картини Куінджі та Айвазовського з маріупольських музеїв. Це вже буквальна відкрита крадіжка. Хоча раніше Росія теж культурно обкрадала Україну, проте більш обережно. Наприклад, маркуючи полотна, які зображають українські традиції, як російські. На картині французького імпресіоніста Едгара Дега зображено трьох дівчат, що танцюють в українському національному одязі. Довгий час полотно мало назву «Російські танцівниці». Лише під час повномасштабної російсько-української війни Національна галерея Лондона за запитом українських мистецтвознавців перейменувала картину імпресіоніста на українських танцівниць. У російській літературі не так же й багато російського. Байки Івана Крилова, звісно ж, списані з Езопа та модифіковані. Історія про доктора Айболита – це переказ книги британця Х'ю Лофтинга «Доктор Дулітл». Буратіно Олексія Толстого – скопійований з Пінокіо Карла Колоді. Казкова повість Олександра Волкова «Чарівник Смарагдового міста» написана на основі казки американського письменника Лаймана Френка Баума «Чарівник із країни Оз».
Як і в живописі, Росія апропріювала в України низку визначних літературних постатей. Наприклад, письменник Антон Чехов народився в Таганрозі, де тоді населення здебільшого було українським. В офіційному переписі населення письменник самостійно вказав свою національність – малорос і говорив, що в його жилах тече українська кров. Класиком російської літератури вважається Микола Гоголь, який народився на Полтавщині і помер в Москві. Микола Васильович був завзятим етнографом і збирачем українського фольклору. Але Гоголь переїхав до Росії, щоб збудувати літературну кар'єру і писав російською. Але це не може бути аргументами на користь його приналежності виключно до російської культури. Адже зрозуміло, що тільки у великих містах імперії можна було досягти успіху, а писати українською мовою забороняли. Верхня межа цинізму – називати Тараса Шевченка, який все своє життя боровся проти російського самодержавства, російсько-українським поетом. Саме це зробив у 2021 році Російський центр науки і культури в Києві, філія російської держагенції Россотрудничества. Жодна культура не виникає і не розвивається сама по собі. Культура формується під впливом інших культур. Проте виявилось, що на думку російської пропаганди все цінне і вартісне ані виникнути, ані розвиватися не могло ніде, крім Росії, а тому належить тільки їй. Ну а факти для розпропаганди лишаються чимось, що можна відкинути.